На оплату робот з ремонту інфекційного відділення Мелітопольської центральної районної лікарні з районного бюджету депутати виділили майже 200 тисяч гривень. Нагадаємо, що реконструкція частини приміщення триває з грудня минулого року. І з цього часу загалом на неї із районного бюджету виділено близько 600 тисяч гривень. Як зазначив головний лікар ЦРЛ Сергій Селевич, основні роботи вже завершені. Замена инженерных сетей в виде новой электропроводки, канализационных труб, водопроводных труб, установки бойлеров, сантехники и так далее. Что прежде всего улучшит условия пребывания как для самих пациентов в нашем отделении, вот, и для медицинского персонала, так как мы движемся в ногу со временем и стараемся соответствовать тем требованиям, которые на сегодняшний день есть. Заменены были ванны, которые у нас были металлические, и в настоящее время, скажем так, мы выполнили работы строительные по монтажу душевых кабин, ну, более гигиенично. Крім цього, на підлогу замість лінолеуму поклали кахель, ним же вкрили і стіни. Сергій Селевич наголошує, що це значно полегшить дезінфекцію приміщень. Госпитализация пациентов и выписка предусматривает собой обработку палат, в том числе с использованием большого количества ДЭС-средств. Вот. Начиная, ну, скажем так, от практически стен потолка и вниз, в том числе и пол. Поэтому линолеумное покрытие тоже не совсем подходит. Те, що після ремонту палати у відділенні стануть набагато комфортнішими, підтверджує і завідуюча інфекційним відділенням Тетяна Дубровська. В кожній палаті знаходиться санітарна кімната. Больной, знаходясь на ліченні в стаціонарі, він не виходить із боксу. Він знаходиться все время в цьому боксі. Тому тут всі умови створені для того, щоб всі умови були для больних нормальних. Тут мається душова кабіна, тут мається санітарні бойлери для горячей и холодной воды, и больной поступает к нам через наружную дверь и выходит со стационара через наружную дверь. Больные между собой у нас в стационаре не соприкасаются, благодаря тому, что вот у нас такая боксированная система. Незважаючи на ремонт, інфекційне відділення працює у звичному режимі. Задля цього у лікарні залучили частково і ліжка хірургічного профілю. На сьогоднішній день у нас лікарі проходять лікування в нашому стаціонарі. І для того, щоб нашим лікарям не було відказано в госпіталізації, адміністрація лікарні розвернула інфекційні койки на базі хірургічного відділення. Воно ізоліроване. Це вже ми дивимося по інфекціям. Кишечна інфекція, зрозуміло, що знаходиться тут, а вже лікарні там лакунарні ангіни, там респіраторна інфекція вже знаходиться там. Голова районної ради Олександр Мордик, який ознайомився із якістю виконання робіт, наголосив, що такі позитивні зміни у роботі ЦРЛ неабияк тішать та є вкрай необхідними. Безусловно, і депутати районного совету, і руководство району розуміють, що потрібно створювати нормальні умови для наших жителів Мелітопольського району для отримання медичних послуг. Ви можете подивитися буквально через перегородку, як було і як стало. В этом здании, в этом помещении около 30 лет, я не хочу сказать, что ремонт вообще не проводился. Он проводился, но как бы аварийный, такой косметический, какие-то исправлялись какие-то там аварийные ситуации и так далее. Подтолкнуло, как сказал главный врач, значит, вот аварийная ситуация в канализации. Ну, было принято решение, коль начинать, то начинать надо делать по-серьезному. Поки що коштів вистачило лише на ремонт однієї частини приміщення. Але голова райради запевнив, що він особисто та весь депутатський корпус прикладе максимум зусиль для продовження робіт і створення гідних умов перебування у всьому інфекційному відділенні лікарні.